Привіт всім! Сьогодні в кадрі пневматичний пружинно-поршневий пістолет Blow H01 модель. Перші стрільби, вживаний пістолет. Хто вже бачив чи не бачив відео стосовно розпаковки з барахолки. Ні разу ще з нього не стріляв, постріляю на купність. Для початку відстань 7 метрів буде достатньо, щоб оцінити купність цього апарату. Ось так він виглядає. До речі, дуже компактний пістолет. Використовувати буде кулі шершень, ковпачки 0.28-0.40. Для пістолету спеціальні 0.46 і матчеві півграмові. Зараз їх відстріляємо. А бажаючи придбати кулі, пневматику і тому подібне, переходьте в Telegram. Розпочнемо стрільбу. Шершень 0.28. Пістолет Blow H01. Відстань 7 метрів. З упору буду стріляти з двох рук. Так, починаємо. Що він у нас покаже, цей шершень 0.28? Прицільний тут, м'яко кажучи, не найзручніший. Взяв я в якості мішені звичайний лист формату А4, тому що не знаю, куди воно буде стріляти і яка взагалі буде кутність. Цілик виставлений по самому низу і по центру. Ну, прицільні тут такі, що, можна сказати, не дозволяють вицілювати якісь маленькі мішені. Вони дуже грубі такі. Сім пострілів повинно бути достатньо для перевірки купності. Хоча, зрозуміло, чим більше, тим краще. Оскільки вартість пострілу теж невисока, тому 3 або 5 буде як-то якось замало для перевірки показника купності. До речі, спуск доволі таки туговатий. В пістолеті притаманна така штука, як компенсація, бачите? Ось так вона працює. Наскільки вона доречна, не знаю. Сім метрів пробна відстань, щоб зрозуміти взагалі, як летять кулі. Хтось може скаже, відстріляли замала відстань. Але якщо щось полетить непогано, можна переходити і на інші відстані буде. Так, 7 пострілів. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Десь тут, здається, 2. Ну добре, стріляємо далі. Шершень 0.40. По суті, той самий ковпачок, але, як вказує виробник, він поважчений, ну, збільшена вага і краща повинна бути стабілізація дещо. Швидкість, мабуть, значно менша, якийсь такий лязг по картону відчувається. О, ось бачите, ось у мене ковпачок. Не вилетів, мабуть, так. Його розплющили тут. Не знаю, що спробувати ще їм. Чи що йому робити. Зараза. Застряг. Ну добре, поки на паузу.
той ковпачок не до кінця заліз і розплющило його і застряг він. Знову така сама проблема, мабуть. Ось, бачите, сюди вони не підходять, вони трошки не залазять і їх потім плющить отак. 0,40, на жаль, не підійшов, тому не буду знущатись з пістолета. Буває таке, що кулі не підходять не те, що вони там швидкість мало мають або летять повільно, а не підходять, ну, взагалі. Ось 0,46, як вам продемонструю чи ні. Сюди заліз, ну, добре заліз. І легенько вліз, і не торчить куля. А то просто не для цього пістолета куля і все. І, до речі, мішень та сама. На мішені від 0,40 нічого нема. Тому так і буває. На Шанхай 0,62 також туго якось залазили. А от 0,46 він якраз легенький, по формі діабола, і виробник вказує, що це для пістолетів саме нормально. І летить він, скоріш за всього, добряче. Там вже на мішені потім подивимось, що да як. Так, що тут, три кулі залишаються. Вітер є, але вітер не повинен впливати, ну, якось на кулю. Відстань все-таки невелика. Вітер в такому випадку більше впливає на саму зйомку, на якість звуку, чи ще щось таке. Або просто заважає. Так, і остається одна куля. Відстріляло 7 куль. Ідемо дивитись результат купності. Пістолет не пристрілював, тому група зібралась вище і лівіше. Ось вона. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, стріляємо тепер далі. 0,50 шершні матчеві. Відстань та сама, пістолет також. О, залазять дуже зручно і нормально. Без ніяких проблем. Можливо, навіть краще залазять, ніж 0,46. Ці дуже зручно споряджаються, 0,50 матчеві. Якщо з точки зору ваги, то вони підходять для пістолетів таких ось, для пістолетів загалом, переломок чи чого там, і для слабеньких пневматичних гвинтівок. Так, остання сьома куля.
відстріляв. Йдемо дивитись результат. Ну, певний відрив є. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 можна називати, мабуть, якимось відривом. Ну що, підбиваємо підсумки по відстрілу пневматичного пістолету Blow. Відстань 7 метрів була. Так, відстріляв 0,28. 0,40 не підійшли по технічним причинам, як ви бачили. 0,46 і 0,50. Купність ось їх. Цілився сюди. СТП змістилась, середня точка влучання СТВ лівіше, тут також лівіше, тут менш лівіше. Бачите, під кожну кулю доведеться ще типу як пристрілюватись окремо. Ну це зрозуміло, бувають такі моменти. По купності 8 см десь відриву як такових нема, 0,46 теж десь 8 см. 0,50 теж можна сказати, ось 8 см, вони ж якийсь певний один відрив є. Ну, стріляти на таку відстань можна будь-якими кулями, в принципі, за цих трьох. Всі з них показують ось такі приблизно однаковий результат. Якщо перестріляти, я думаю, плюс-мінус він такий і залишиться. Але, мабуть, коли стріляти на більшу відстань, то все ж таки 0,46 і 0,50 покажуть себе краще. Кому сподобався відстріл, ставте лайки, пишіть у коментарі ще, що ви хотіли побачити з цим пістолетом. То, в принципі, я і планую постріляти з нього ще на більшу відстань, постріляти також з рук. Ну, якщо на більшу, то вже доведеться використовувати А4, дещо змістити цілик, тому що воно може не влучити взагалі в мішень. Також підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний на канал. Дякую спонсорам, хто допомагає всіляко каналу. Ну і бажаючи що-небудь придбати цікаві апарати або кульки, переходьте в Телеграм. Всім до побачення, до наступних зустрічей.